О, привіт. Що у нас? Ну що, у машині знайдено мертву жінку. Угу. Ймовірно, вогнепал. Доброго ранку, Яна Віталіївна. Чайком балуєтеся, Зиновію Кентьовичу? Та знаєте, мама приготувала трав'яний. Мені треба ви просто... Ви тіло оглянули? До роботи. Яно Віталіївно, попрошу вас. Отже, Яно Віталіївно, на лобовому склі мною виявлено два отвори. Ймовірно, швидше за все, кульові. Ось у автомобілі тіло оглянути не вдалося, тому що дехто сумнівається в моєму професіоналізмі. Зиновію Вікентьовичу, просто є перше правило. Нічого не чіпати до приїзду основного експерта. Так. Ось я і сказав. Ну, а яке друге правило, Олегу Анатолійовичу? Добре, відбитки і сліди. А зафіксували? Так. Що стосується відбитків і слідів. Сьогодні рано вранці йшов дощ. Я думаю, знаєте, усі відбитки змило. Звісно, крім відбитків Олега Анатолійовича. Зрозуміло. Котрий працює без рукавичок. Це не професійно просто, ви розумієте? Я подивлюсь. Олег, тут дитина. Тобто? Жива, хутку ковдру. Зиновію Вікентьовичу, швидко, рушник і швидку. Так, я ж говорив, машину треба відразу оглядати. Тут кров. Дістань рукавичку. Звідки? У мене з кишені. І що робити? Надувай її. Ну, ось, тримай. Давай. Ого, тримай. У тебе материнський інстинкт розвинутий, дай Бог. А у всіх жінок розвинутий материнський інстинкт. Не кожній щастить із достойним кандидатом на роль батька. Не зрозумів. Все це зрозумів. Де Зиновій? Зиновій Вікентьовичу, де ви? Біжу, біжу, Олегу Анатолійовичу. Яночко, ось плед. Кладіть руки. А, я? Тримайте дитину. Так, поряд третій пологове, відвезете. Що ви робите? У мене ніколи не було дітей. От і потренуєтесь. Ух ти, моя маленька. Тримай. Так, голову тримайте так, обережно. Отак, Олегу Анатолійовичу, заберете мої речі. І чай, так, чай так, обов'язково. Так, фух, оце так. Вогнепальне поранення у груди. Одне. Ну, судячи з усього, один із отворів хідний, інший вихідний. Думаєш, вона відстрілювалась? Ну, не знаю, зараз і поглянемо. Відійди. Так. Ну що? А ось ПМ. Угу. Думаєш, це і знаряддя вбивства? Ну, можливо. От такої. Так. Документи. Тихоненко Анна Володимирівна, районний суддя. Так. Номер збігається. Ну, судді повинні носити табельну зброю. Що у нас тут? Так, знайдено гільзи, швидше за все, від її ПМа. Судячи з температурою трупних плям, смерть настала між першою і третьою годиною ночі. От, дідько, що вона тут робила у такій годині? Цікаво, де батько дитини? Чому ти без рукавичок? Ну, батька я постараюсь знайти. Хороші люди, порядні. Mm-hmm. Анічка суддя, шанована людина, а її чоловік Льоня – колишній військовий. Mm-hmm. Мотоцикли дуже любить. Тільки розійшлись вони. А коли і через що? Та вже півроку, а може й більше. Ой, такий скандал у них був. Жах. А через що скандал, але знаєте? Ой, ну як не знати? Знаю. Я склянку до стінки притулила. Ага. Я жінка самотня. Життя у мене нудне, а скандал хоч якась розвага. Дай, думаю, послухаю. Ой, ну такого наслухалась. Так, цікаво послухати, що ви там наслухались. Ну так, Анічка ж вагітна була. Ага. А тут Льоня зробив аналізи. І дізнався, що в нього ніяких дітей не може бути.
Він так кричав, від кого нагуляла така сяка. Ім'я хотів дізнатись. Ну, і Анечку побити погрожував. Таки побив? О, ні, слава Богу. Взяв речі, зібрав і пішов жити в гараж. Ой, від вагітної дружини пішов, уявляєте? Ну, а що ваша сусідка? Не знаю. Вона невдовзі до рідні поїхала. Тут її не було. Де гараж цього Льоні, ви знаєте? О, для цього я оченята маю. Он там, гаражний кооператив. Ви знайдете, його тут усі знають. Ага. Чорний гараж, вогонь намальований. Ага. Ну, спасибі за інформацію. До побачення. Гей, мужик, ти чого там тресся? Що тобі треба коло чужого гаража? Іди звідси, я зараз ментів викличу. Та спокійно, менти вже тут. Де? Ну як де? Просто перед тобою. Хазяїна гаража знаєш? Давно його бачив. Льоню Байкера? Позавчора бачив. А сьогодні бачив? Просто говорить, він живе прямо в гаражі. Так живе. Та сьогодні не було. Він із дружками поїхав. У Черемушки, мабуть. Ага. Ну, знаєте, там покинути БК. Так, знаю. Ну, спасибі. Будь ласка. Так, я там на Дукаті. Є такий, хороший апарат. Ну, італійці вони, звісно. Здорово, мужики. Здорово. А хто з вас Леонід Тихоненко? Ясно. Повторюю питання, хто з вас Леонід Тихоненко? Ну, я, і що тобі треба? Поговорити треба. То говори, у мене від друзів таємниць нема, і взагалі їжджу без порушень, правил дотримуюся. Це прекрасно, та це особисте. Ходімо, відійдемо. Давай відійдемо. Я щодо вбивства твоєї дружини Анни. Що? Аньку вбили? Та ти що? Де ти був вчора вночі? Та яка різниця? Ти вже знайшов, хто Аньку вбив? Так, спокійно, охолонь. Мені треба перевірити твої алібі. Та яке нахрен алібі? Ти що, на мене хочеш усе повісити, так? Відійшли всі. Та я не вбивав нікого, відчепись! А чого ж ти такий смикане то? У разі чого підете як співучасники? Відійшли, я сказав. Це що? Твоя повсякденна робота, Ростіславо. Зроби, будь ласка, аналіз крові. Я так розумію, вам як завжди, на вчора? Можеш і раніше. Алхімік, у мене тут відскановані відбитки чоловіка, вбитий у Тихоненко, порівняй їх з відбитками на пістолеті. Давай. Наш судмедексперт сказав мені зробити термінову експертизу крові на одязі дитини, тому... А, ні, ну, слухати судмедексперта – це, звісно, правильно. І обов'язково виконуєш те, що вона сказала, та після того, як звітуєш мені про пальчики. Давай. Sit down, please. Тримай. Давай спритніше, реактивний ти наш. Так. Так, ну цих відбитків на місці злочину немає, а на табельній зброї відбитки тільки покійної Тихоненко. Ага. Тобто відбитки її, гільзі дві, відстрілювалась вона мінімум два рази. Самоствердився? Я вдам, що я не чула твоєї бесіди з лаборантом. Що в тебе? Ну що, арештував її чоловіка, трішки охолоне, допитаю його, а в тебе що? Дивись, куля увійшла під таким кутом, якби вбивця стріляв звідкілясь згори. Кут входження 32 градуси. Поранення смертельне. Померла відразу? Куля пробила легеню, внаслідок чого виник пневмоторакс. Що виникло? Це скупчення крові у плевральній порожнині. Вона померла практично одразу через неможливість дихати.
Тепер зрозуміло. Ну, стріляти з таким пораненням доволі складно. Думаєш, вона стріляла першою? А що з другою кулею? Поки не густо. Тоді візьмусь за вилучення першої. Зі мною, Викидівич, звідки ви взялись? Олег Анатолійович, знаєте, ви як бик на кориді мало не затоптали, чесне слово. Хто? Не замислюйтесь. Словом, результати експертизи машини. Другу кулю знайшли? Ні, не знайшов. Знаєте, я... Я всю машину власними руками на гвинтики розібрав, але ні отвору від кулі, ні самої кулі там не виявив. Ну, прекрасно, показуйте ваші гвинтики. Що значить показуйте гвинтики? Ви мені не довіряєте чи що? Ні, ну, Зиновію Вікендівичу, вам довіряю, але одна голова добре? А дві некрасиво. Жарт. Не замислюйтесь. Значить так, я зараз піду, заберу свої напрацювання і прийду до вас. Добре? Угу. Ну все, ви йдіть перший, бо затопчете, чесне слово. Жертва Тореадора. Ну що, буйний, охолонув? Годі тролити, став уже свої питання. Був напад на поліцейського. Я готовий заплющити на це очі, якщо ти скажеш, де ти був вчора ввечері і що робив. У барі. Пив. До ранку. Цікаве заняття. Хто може це підтвердити? Усі можуть підтвердити. Та й камери там теж були. Тож начальнику у мене 100% алібі. Хріна алібі в тебе 100%. Іноді ревниві чоловіки наймають когось для того, щоб убити невірну дружину. Та я кохав її! Збагнити це! Сядь! Слухай, капітане, я тебе як мужик-мужика прошу, знайди мені його. І я тебе як мужик-мужика прошу. Опануй себе і допоможи слідству. Я допоможу, а ти знайди мені того гада, який мою Аньку трахнув. Я думав, що тобі важливо знати, хто вбивця. І це теж. Але ти збагни. Він не її трахнув, він мене трахнув. І коли знайдеш його, дай мені знати, я з ним сам розберуся. Цього я обіцяти не можу. Зрозуміло. Ну тоді дай мені хоч Аньку побачити. Буду співпрацювати, погоджуся, капітане. Спитаю в нашого судмедексперта. Я ж сказала, висновок буде завтра. Ти збожеволів? Як можна тіло показувати у такому вигляді? Добре, давай завтра, я хоча б її зашию. На жаль, побачити тіло своєї дружини ти зможеш тільки завтра. А поки підпиши. Що це? Протокол. Звичайна формальність. Ти це, капітане, щодо формальностей. Дізнайся, які там довідки потрібні і таке інше. Які довідки? Ти про що? Я готовий усиновити Анькіну дитину, якщо її татусь не знайдеться. Я все-таки її любив. Пробач, але це питання не в моїй компетенції. Виводь його. Який ви, Олегу Анатолійовичу, скрупульозний. Олегу Анатолійовичу, ви чай будете? Просто мені рідини треба більше. Наповнюйте. Дуже дякую. Чай огидний. Моя мама готує краще. Повертайте. Нічого я вам повертати не буду. Ви, я бачу, закінчили. Переконались, що Зиновій Вікентійович мав рацію? Так, мав. Що з гільзами і з кульовими отворами? З гільзами? Значить так, встановлено, що обидві гільзи, які знайшли в машині, випущені з пістолета вбитої. Але простежити ми можемо тільки одну кулю, так?
Абсолютно точно. Дивіться сюди, Олегу Анатолійовичу. Дозвольте. Так, це не воно. Це я вас сфотографував. Ну так, на згадку. А, дивіться. Ось, що ми бачимо? Ми бачимо вихідний отвір. На цей отвір уваги не звертайте. Це вхідний отвір. І от він з'явився пізніше. А як ви визначили? За температурою? Дуже смішно. Елементарно. Олегу Анатолійовичу, дивіться. Бачите, ці тріщинки такі, паморось така. Ну, так. Павутинка. Ну, хай буде павутинка. Від вхідного отвору, ось вона пішла і уперлась у ту павутинку. І не стала поширюватись далі. Значить, цей постріл був пізніше. Так, увійдіть. Дозвольте, тут архівні справи Інги Вікторівни знайшлись. Випадково. Так, ану заходь. Розказуй. Зіновію Вікентьовичу. У мене питання до вас. Питаю як математик математика. Слухаю вас, колего. Якщо гільзи були дві, стріляла вона теж два рази. Безумовно. Два постріли. Так. Де другий вихідний отвір? Безсумнівно. Він же тут має десь бути. Так? Де? Це питання. Олегу Анатолійовичу, вам не здається, що просто в нашій сірій речовині не вистачає глюкози? Ну, давай підемо до Василя, поп'ємо кави, чогось солоденького з'їмо, га? Хороша ідея. Олег, мені треба з тобою поговорити. Вітаю, Аеліто. Ви знаєте, ваші очі блищать, як опалові лілії на ставку коло палацу небесних дів. Що? Ну, дів. Небесних. Зіновій Вікентьовичу. Ну, так, ну так. Я зачекаю на вас у Васі. Аеліто, це східна лірика. Не замислюйтесь. Літа. Хто тебе сюди весь час впускає? А я не виказую своїх помічників. А ти, типу, не радий мене бачити? Я радий. Що в тебе? Я хочу поговорити про наше майбутнє. Ну, ти весь час на роботі, тому я прийшла сама. Про яке майбутнє? Про наше. Що не зрозуміло? Ну, ми ж з тобою не чужі. Так. Ростик, чого нудьгуєш? Олегу Анатолійовичу, прийшли результати аналізу ДНК, і ви будете здивовані. Давно мене не дивували. ДНК дитини і ДНК вбитої судді не збігаються. Вони не родичі. Ти мене не здивував. Ти мене приголомшив. Я старався. Ну добре, а чия дитина? І де дитина вбитої? Вона ж була вагітна. Я теж ставив собі ці питання, тому з'ясував, де народжувала вбита суддя. Так от, це приватна клініка «Егіда». Ось адреса. І телефон. А чого ти тут двері підпираєш? Є в мене тут одна справа. Справа у нас одна. Спільна. Дякую, мужик, я в тебе вірив. Спасибі вам, Олегу Анатолійовичу. Ой, так. Можна?
Так. Степане Степановичу, викликали? Так, я розумію, чому. Ростіславе, ви пробачте мені за такий словесний зворот, але ви, я не знаходжу іншого слова, стукач. Зиновій Вікентійович, я знайшов це на вашому робочому столі. Ви не мали права це брати. Я не знаю, що ви там бурмочете. Це просто ницо. Ви розумієте, це ницо брати документи з чужого столу. Ви стукач, доносчик і секроп. Хто? Секретний робітник. Правильно. Дякую, Степане Степановичу. Секроп, секроп, секроп. Я не такий. Так, все, годі. Йди, Ростіку. Погано починаєте, Ростіславе. Секроп. Сідайте. Так, Степане Степановичу. Як ви все це поясните, Зиновію Вікентійовичу? Ви знали, що документи з архіву можна брати тільки після узгодження з безпосереднім начальником, тобто зі мною? Знав, Степане Степановичу. Ну. Просто я думав, що не варто відволікати вас від серйозних справ через такі дрібниці. Просто не хотів? Просто не хотів. А мені здається, що все непросто. Що, Зиновію Вікентійовичу, чекаєте, не дочекаєтесь, щоб я пішов на пенсію і звільнилось місце? Так. Що так? Ні, що ви? Я просто не так висловився. Степане Степановичу, знаєте, от скажу вам правду. Це велике щастя нам працювати під вашим пильним керівництвом. Ви як промінчик, який скеровує нас у потрібне русло. Все, йдіть, годі, не треба. Ідіть, працюйте і поверніть документи в архів. Це мудре рішення в архів. Слухаюся. Так, я знаю цю жінку. Це Анна Тихоненко. Ага. Вона народила в насмертву дитину. Як вона це пережила? Дуже болісно. Річ у тім, що стати матір'ю для Анни була ідея фікс. І після втрати дитини вона стала взагалі одержима нею. А на вашу думку, наскільки все було серйозно? Дуже серйозно. Річ у тім, що народження дитини для жінки – це взагалі стрес. Ну, плюс горе від втрати цієї дитини. Ми навіть не стали її одразу виписувати з клініки. Ну, хотіли, щоб вона трішки відновилася після цього. Угу. От так от. Я думаю, ви розумієте. Так, добре, дякую вам. До побачення. До побачення. От такі справи. Тільки де загибла взяла чужу дитину, оце питання. Може, викрала? Але ж вона суддя. Вася, ми розберемось. Смерть своєї дитини могла спричинити у неї зміни у психіці. Вона втратила свою дитину і вирішила вкрасти чужу. Думаєш, її через це вбили? Не розумію. Чому дитина лишилася у машині? Чому вбивця її не забрав? Може, не помітив? У всякому разі, я дав запити на заяви про зникнення дітей до року. Та вже пізно, я думаю, що результат буде завтра. Так, Ростік, чим порадуєш? Та ти що, сенсація? Ми йдемо. А ти у свої справи тільки лізь. Надійшли результати експертизи крові. На одязі дитини кров не однієї, а двох різних осіб. І це ще не все. Одна кров належить жінці, друга – чоловіку. Жіноча кров – це кров убитої. А от чия друга – потрібно з'ясувати. А може вбивці? Як вона туди потрапила? На місці злочину не було слідів. А може просто не помітили? Хто був відповідальний за огляд місця злочину? Зиновій Вікентійович. Це швидше за все через метушню з немовлям. Яна Віталіївна, не прикривайте його. Прогуляємось.
знаєте, я взагалі не збагну. Нащо ми сюди приїхали? Виправляти помилки, Зиновій Вікентійович. Припиніть, Олегу Анатолійовичу. Ніяких помилок бути не може. Я тут усе до міліметра обстежив. Хлопчики, не сваріться. Зиновій Вікентійовичу, мені потрібна ваша допомога. Машина тут була? Значить так, Яночко. Машина була... Олегу Анатолійовичу, відійдіть. Не заважайте. Машина була... зараз... Ось, тут. Так. Що там? Є сліди. Дуже дрібні сліди крові. Їх дійсно можна було не помітити. Звісно, Яночко, їх неможливо було помітити. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, задощило і все змило. Правда, Олегу Анатолійовичу? Олег, дивись. Зараз, секунду. Японський городовик. Як же так, га? Так. Працівнички. Яночко, обережно, тут слизько. Давайте руку. Чорт забирай, як можна було це прогавити, га? Зиновій Вікентійович, так. Ну все. Будемо писати з вами за власне бажання. Ну, знаєте, я писати нічого не буду. У мене алібі. У мене була дитина на руках. Я її в пологовий возив. Пишіть самі. Все, припиніть. Труп дійсно міг потонути, а потім спливти. Ага. Фу. Ну? Тримайте, Зиновій Вікентійович. Я поліз. Ви там обережніше. Олег. Важкий ад. Значить так. За поясом у нас пістолет. Я не тримаю. Олег Анатолійовичу, погляньте, що там у лівій кишені. Так. У лівій кишені. О, велика пачка грошей. Долари. Ух ти. Може, це наш убивця? Так, можливо. Так, давайте його до мене на розтин. Секундочку. Зиновій Вікентійович, давайте допомагайте. Я? Алло? Яна, ну що там наш потопельник? Він не потопельник. Ростен показав, що смерть настала внаслідок поранення печінки. Тож у воду він потрапив вже мертвий. Це точно? Піни немає. Носові ходи чисті. Значить, у воді він уже не дихав. Добре, я тебе зрозумів. У мене просто ніяк не вимальовується сама подія. Якби був би мотив, було б зрозуміло. А так... Словом, ти закінчуй. О, ти вже тут? Так, я майже закінчила. Я вже все. Завтра проб'ю пальчики нашого Іхтіандра. Ну що, доробляй додому. Я на тебе зачекаю в машині. Угу. Як то кажуть, ось, застелив, свіженьке, чисте. Сподіваюсь, для тебе не принципово, що це була наша спільна постіль. Ні, не принципово. Ага. Принципово те, що зараз ми з тобою колеги, і спати тут я буду сама. Ага. Спишь.
Так, колеги, що ми маємо на сьогоднішній день щодо вбивства на набережній? У нас два вогнепальні поранення. У жінки проникальне поранення легені, у чоловіка проникальне поранення печінки. За відбитками встановлена особа другого трупа. Це Косинський Едуард Станіславович, прізвисько Косар. Раніше судимий за грабежі, розбої і таке інше. Знаряддя вбивства? Зиновій Вікентійович, так? Що зі знаряддям вбивства? Спасибі, Олегу Анатолійовичу. Отже, друзі, балістична експертиза встановила, що куля, яка вбила суддю Тихоненко, це суддя, випущена з пістолета, який виявили при Косарі. Це Косар. А ось куля, яка вбила Косаря, випущена з пістолета Тихоненко. Ну, так осе. Просто дуель на набережні. Теж. Непогана назва для детективного оповідання. Вийду на пенсію, буду писати. О, знаєте, а ви з цим не зволікайте. А ви не дочекаєтесь. А я взагалі про книгу. Гаразд, повернемось до справи. Можливо, це помста цього Косаря судді за вирок? Я теж так спочатку подумав, але потім вивчив особову справу Косаря. Тихоненко його ніколи не судила, тобто теоретично вони ніколи і не зустрічалися у житті. Так може це викрадення авто? Сидів же він за викрадення? Точно. Наприклад, Тихоненко опинилася разом із дитиною в машині на набережній уночі. Так. Там же був Косар. Він вирішив заволодіти автомобілем. Вона запідозрила небезпеку, вистрелила в нього через лобове скло. Він вистрелив у відповідь, вцілив у неї. Ось і дуель. Ні. Косар не міг отримати кулю, стоячи там, звідки сам стріляв. Куля вцілила у груди судді під таким кутом, якби убивця стояв вище. Це свідчить про те, що вона сиділа за кермом, тобто він підійшов і вистрелив із висоти свого зросту. Але куля, яку піймав Косар, увійшла під таким кутом, якби вбивця перебував не ліворуч, а праворуч. Причому звідкилясь знизу стріляли. Так, це можливо було б, якби вбивця підійшов до пасажирських дверей, а Тихоненко, що лежала на немовляті, вистрелила йому в печінку. Олегу Анатолійовичу. Та навіщо Косар відчиняв пасажирські двері, якщо у випадку викрадення відчиняють водій? Я про це і говорю, друзі. А що, як він хотів викрасти дитину? Ви розумієте? Ну, тоді це не викрадення, а кіднепінг. Та ще раз говорю, я вивчив його досьє, він викраденнями не займався. Завжди щось буває в перший раз. Звідки взагалі взялася ця дитина? Так, питань більше, ніж відповідей. Треба шукати відповіді, колеги. Ну і що далі? О, секунду, лаборант дзвонить. Вась, флетвайт. Робиться. Так, Рустик. Я проаналізував результати. Експертиза ДНК Косинського йде з чим зіставив. Так, і що? Показники ДНК втопленого Косинського збігаються з показниками ДНК дитини, знайденої в машині. Косинський – її батько. Ага, дякую, дядьку. Давай. Що в нього? Ну, судячи з усього, Косар – батько нашої дитини. Точніше, дитини… Так, спасибі. Знайденої в машині вбитої судді. Тепер, здається, стає зрозуміло. Вбита якимось чином вийшла на Косаря, і той запропонував їй свою дитину. Косар віддав дитину, забрав пачку грошей, жертва поклала дитину на пасажирське сидіння, а сама сіла за кермо. Потім жертва чомусь вистрелила першою, не влучила, і тоді він вистрелив у неї. Потім відчинив пасажирські двері, щоб забрати дитину, і отримав кулю. Чому вона вистрелила першою? Навіщо? Щоб гроші свої забрати? Ну, зараз цікаво інше, якщо Косинський батько дитини, то хто матір? Ось, і мені це питання спокою не дає. Я в одному фільмі бачив одну схожу історію. Вася, дуже смачна кава. Ходім. Дякую. Словом, останні роки він жив із такою собі Новіковою Іриною Миколаївною. 86-го року народження. Скажи. Ось вона. Симпатична. Ну, звичайно. Проходила свідком у справі, за яку судили Косинського. А адреса є?
Машинобудівна 17, квартира 189. Поїхали. Так, підйом. Немовля з набережної, котре ви відправили в пологовий, щойно викрали. І я тобі на телефон скинув фото викрадачки з камер спостереження. Тож, давай, дуй туди. Ага. Може, одразу до неї додому? Заходьте, тільки щось ви рано. А я думаю, вчасно. Ми з поліції. Олег Анатолійович Гончар. І Яна Віталівна Гончар. І з поліції? Навіщо ви викрали дівчинку? Тому що Юленька моя донька. Цей гад її украв і хотів комусь продати. А я хочу тепер почати з нею нове життя. Угу. Поїхали швидше до вас, я хочу дати свідчення. Це ж треба який ентузіазм. Ще не бачив, щоб люди так прагнули в допитну. Ну, у неї є усі шанси лишитись непричетною. Косинський мертвий. Є на кого скинути. Що скинути? Ви про що? Поїхали швидше, а? А ви куди спізнюєтесь? Та нікуди я не спізнююсь. Просто поглянула, котра година. Що тут такого? Добре, я думаю, все-таки треба почекати. Сідайте. Дочекаємось четвертої. Я думаю, наша хазяйка не хоче, щоб ми з кимось зустрілись. Стривайте. Я відчиню. Заходьте. Вітаю. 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 Оце ми. Ось вона, наша дівчинка. Ви збагніть, я любила його. Любила і боялась. Коли завагітніла, думала, він зміниться. Знаєте, Едік, він же не така погана людина. Він міг бути турботливим, ніжним. Шкода тільки дуже рідко. Що сталося потім? Потім, коли я народила, він вигадав цю схему. Знайшов багато бездітну пару, готову купити дитину. Домовився з ними про ціну і про зустріч у безлюдному місці. Потім віддай. Забрав сидіть гроші, дістав пістолети, змусив цих нещасних віддати нашу доньку. Він був впевнений, що ніхто з них не посміє повідомити у поліцію, адже вони теж порушували закон. Скільки разів вдалось продати дитину? Два. Два рази все минуло гладко, а на третій раз він забрав Юленьку і вже не повернувся. Я потім з новин зрозуміла, коли цю суддю показали. І ви вирішили викрасти і продати дитину ще раз? Остаточно? Дайте мені, а? Не дозволено. Я хочу попрощатися з донькою. Добре, нехай прощається. Достатньо, забирай її. Коли продавала, так не плакала, мабуть. Неймовірне фото. Ви знаєте, ви просто ідеальна пара. Ось, дивіться. Ви такий собі фотограф, видаляйте. Що значить видаляйте?
Можливо, я хотів викласти на сайті МВС, мовляв, династія гончарів. Ну що ви, Зиновію Вікентьовичу, це ж такий компромат. Так? Олег Анатолійович. Що це з нею? Материнські інстинкти вирують. Ви мені зуби не заговорюєте, видаляйте. Видалю. Потім. Вірити людям треба. Ідіть. Видаляю, видаляю. Поганий фотограф. Та це шедевр фотографічного мистецтва. Видаляти не буду. Для нащадків залишу. Клас. Їжа справжніх чоловіків. Літа, що знову? Проблеми з бандюками? Ні, мені потрібні пояснення, чекати я не можу. Скажи, це твоя дитина від цієї? Зіна, козел. Яка Зіна? Блін, я як дурепа сподівалася, що у нас може щось вийти. Спокійно, Зіна – це чоловік, і дитина не моя. Само собою, Гончар. Сміливості забракло сказати. Хай щастить. Нормальний хід.